час новин на відкритому. Продуктивного дня та позитивних емоцій вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці на цю годину далі у випуску. Переважна більшість вже працюють, решта стануть доступними незабаром. Сайти міністерств та відомств, які в ніч з 13 на 14 січня атакували хакери, поступово відновлюють роботу. Про це повідомили в СБУ. Нагадаємо, лягли офіційні інтернет-сторінки ДСНС, МЗС, Мінспорту, Мінагрополітики, Кабміну. Крім цього, на сайті Міністерства закордонних справ польською, російською та українською мовами було розміщене антиукраїнське повідомлення. За попередньою інформацією, кібератаку здійснили айтішники з країн-агресора. Також на сайтах перекреслена українська символіка. Одна людина згоріла живцем, двоє отримали травми. Смертельна автотроща сталася на автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине о пів на 9 ранку. Між селами Піщанка та Новоселівка зіткнулись рейсовий автобус та легковик. Обидві машини зайнялися. Вогнеборці, які прибули на місце ДТП, загасили полум'я. 10 пасажирів самостійно залишили автобус, але двох людей, у тому числі 16-річну дитину, медики швидкої ушпиталили. Водій легковика загинув, зараз на місці працюють слідчі, які призначать експертизи для встановлення причин автотрощі. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. На момент аварії в автобусі знаходилось 10 пасажирів. Водій автомобіля ВАЗ загинув на місці. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз розпочато досудове слідство. Домашню нарколабораторію виявили в одній із квартир Кам'янського. За даними правоохоронців, 38-річний місцевий житель виготовляв там метамфетамін. Розповсюджував психотропні речовини на території міста. Слідчі обшукали помешкання і автомобіль підозрюваного та знайшли сировину і обладнання для виготовлення наркотиків, а також банківські картки, тротилову шашку та електродетонатор. Все вилучене направили на експертизу. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідство триває. Правоохоронці розшукують поплічника підозрюваного. 600 літрів алкоголю та понад 2000 пачок цигарок вилучили з незаконного обігу поліціянти Новомосковська. Під час перевірок, які тривали із жовтня, до уваги правоохоронців потрапили майже 700 торговельних об'єктів. На 30 із них виявили підакцизну продукцію на майже 130 тисяч гривень. За даними фактами, правоохоронці склали адміністративні протоколи. Подальшу долю порушників вирішуватиме суд. Перевірки тривають. Десятки мішків та пакетів сміття. Такий посаг привезла до свого помешкання на вулиці Софії Ковалевської 75-річна жінка. Колекцію збирала впродовж життя разом із цивільним чоловіком. Він помер кілька років тому. Та виселитися з хати покійного довелося тільки днями. Син покійного вирішив повернути батьківське житло. Тому вдова повернулася до власної квартири. Там у неї також кучугури сміття. Та свою причетність до них жінка заперечує. Мовляв, сусіди навмисне захламили її оселю, щоб виселити та викупити квартиру. Тому майно, що привезла із собою, залишила поблизу під'їзду. Щоб не вкрали, караулить вночі. Жителі будинку бідкаються. Армія тарганів та нестерпний запах – невід'ємні атрибути квартири сусідки вже майже 20 років. Мы все время живем, как на пороховой бочке. Все время оттуда идет запах. Летом невозможно. Потому что вот это ж весь этот мусор, он же гниет, вообще невозможно. Даже все отдушины мы закрываем на лето, потому что в квартире нечем дышать, мы задыхаемся. Там сковородки ці старі, негожі плити старі, одежа вонюча, усе там страшне до потолка. Вона це собирає і все в той всю. Так що вона тут очищала нам хорошо район. Це сміття не моє, я його не приносив. Безпека для дітей та вчителів. За це в школах відповідатимуть спеціалісти. Дві територіальні громади Дніпропетровської області, Апостолівська та Покровська, долучилися до всеукраїнського пілотного проєкту «Вихователь безпеки». Мета ініціативи – виявлення та попередження негативної поведінки серед неповнолітніх. Це булінг, суїциди, дитяча злочинність. Вихователь постійно співпрацюватиме з поліцією, службою з надзвичайних ситуацій та органами місцевого самоврядування, аби оперативно реагувати та усувати загрози.
Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі – це не поліцейський, це цивільна особа, яка пройде відповідний конкурс, відповідна комісія створена буде, яка буде займатися відбіром таких фахівців. І той фахівець, кандидат, так скажемо, який пройде конкурс, пройде потім спеціалізоване навчання, яке наразі ми розробляємо за участю фахівців Міністерства освіти і науки, фахівців ДСНС, Національної поліції та наших міжнародних партнерів. Нас зацікавило те, що проєкт цей – це не тільки співпраця із Національною поліцією, це співпраця з рятувальниками, це співпраця громади, батьківського і учнівського самоврядування. І, в принципі, ті зобов'язання, які покладені на громаду, вони для нас сьогодні є посильними, тому що фінансувати цю посаду і розуміти, що за цим буде безпека в освітніх закладах, це для нас на сьогодні надважливо, і тому ми маємо для цього всі свої можливості. Маємо матеріально-технічну базу, маємо фінансовий ресурс для того, щоб впровадити цей проєкт в життя. Новий рік, нові умови. У Дніпрі реконструювали приймальне відділення Дніпровської лікарні номер 4. Там капітально відремонтували кабінети і коридори, замінили комунікації та облаштували сучасні системи опалення, вентиляції та кондиціонування. Крім цього, у лікарні відтепер є цифрові рентген-апарати, стаціонарний та пересувний. Медики кажуть, тепер зможуть обслуговувати до 200 пацієнтів щодоби. І до спортивних новин. 15 кращих тренерів Дніпра і шахів отримали нагороди. У 2021-му вони виховали 12 титулованих спортсменів, призерів та чемпіонів всеукраїнських змагань. Зараз у нашому місті працюють за 20 секцій, де гру в шахи опановують понад 600 дітей. І мережа шахових осередків постійно збільшується, кажуть в обласній федерації. Один із шахових гуртків відкрився і в 7-й дитячій спортшколі. Мы уделяем этому отделению особое внимание, потому что это интеллектуальный вид спорта, у нас такого нету, не было в спортивной школе. Вот мы вместе с федерацией планируем его развивать и дальше. Тренера настроены позитивно, работают с детьми. В принципе, мы определили приоритеты и сейчас действуем для их реализации. Мы хотим поблагодарить директоров школ, безусловно. Всех тренеров, которые сделали определенную работу, достаточно серьезную работу по подготовке спортсменов, подготовке нашей молодежи к тому, чтобы наш город стал в будущем шахматной столицей. Невеликий мокрий сніг та коливання температури. Такі прогнози на найближчі дні озвучив у прес-центрі відкритого керівник регіонального центру гідрометеорології. Стовпчик термометра показуватиме від мінус 6 до плюс 2 градусів. Метеорологи кажуть, обережними слід бути як водіям, так і пішоходам, бо дороги поступово вкриває ожеледиця. Крім того, погоду вже за кілька тижнів може зіпсувати південний циклон, що принесе морози та сильний вітер. Водночас, говорять синоптики, навряд чи нас чекає надто низька температура, адже ми наближаємося до європейської зими. А справжня зима в Україні була понад 30 років тому. Тоді стовпчик термометра показував 34 градуси нижче нуля. Великих морозів не очікують і на водохреща. На водохреща температур дещо нижчі будуть, ну там теж значних морозів ми не очікуємо, ну принаймні попередньо. Температура вночі там мінус 5, мінус 7, в день біля нуля, незначний мінус. Про те, чи буде вітер, ну зазвичай нас ми даємо прогноз вітру 7-12 метрів за секунду кожен день. Тобто, в принципі, штормовий, чи буде штормовий вітер більше 15 метрів за секунду, ми будемо знати там за 1-2 доби, якщо буде переміщення якихось змін на синоптичних процесів. От на сьогодні ми прогнозували сильний вітер і ожеледь, ожеледицю, випадання опадів змішаного характеру в зв'язку з переміщенням теплої, вологої повітряної маси з Атлантики. А на цьому в мене все. Вдалої та легкої п'ятниці вам бажає команда відкритого. А я традиційно нагадую, що більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай все у вас буде гаразд.